Ми готуємо дуже щось особливе. Представниця України міс Всесвіт. Ти щось кажеш, я кажу, да, шеф, і все, пішла робота. Це про голос жінки, про голос змін. Перша ідея була зробити костюм батьківщини мати. Конкурс міс Всесвіт дав нам відзнаку. Змінити світ можливо. І можливо це зробити через наших дітей. Не вистачає пісні на кухні. В нас ще такого не було. Ukraine. Прокидайся, лазанья сама себе не пригодує. Ангел. Ангеліна. Ангеліна. Я вітаю тебе на волонтерській кухні. Дякую. Дякую, що ти сьогодні з нами. Я дуже рада бути тут. Що ми сьогодні готуємо? Ми готуємо дуже щось особливе, дуже незвичайне для вашої кухні. Я веган, я не вживаю м'ясо, тому ми сьогодні зробимо веганську лазанью. Знаєш, да, ми готуємо 1000 порцій, о 12-й годині ми виходимо з тобою в зал, в залі будемо годувати людей, тому нам треба встигнути. Боже, це давай приступимо, давай нагодуємо усіх. Давай. Що в нас сьогодні є? Давай так. Що в нас сьогодні є? Листи лазані, як звичайні лазані, кабачки, баклажани, лук, морква, томатний соус, приправи, хмелі, сунелі, базилік, курочка, але курочка на соєва. Тому у нас є такі а-ля курячий фарш. І яка лазані, яка італійська кухня без сиру, тому у нас також буде сир. Але він є також веганський, культивований чеддер. Буде щось новеньке, цікавеньке, але я обіцяю, воно дуже ситне, воно дуже смачне, і я сподіваюся, всім сподобається. Слухай, знаючи, як робиться лазаня, нам, напевно, що спочатку треба зробити заготовочки, да. І дуже багато, а потім будемо це все збирати і запікати. Да. Дуже легко, дуже швидко, тому... Так, друзі, слідкуйте за нами, ставте лайки, вподобайки, колокольчик, дзвіночок, а ми починаємо. Наріжемо молочок. Півкільцями? І чесночок. Да, шеф. Давай. Щоб ти розуміла, сьогодні саме так буде. Ти щось кажеш, я кажу, да, шеф, і все, пішла робота. Все дуже просто. Ти взагалі любиш готувати? Чесно, обожнюю. Для мене кухня – це найсвятіше місце у домі. Просто це медитація, і я обожнюю готувати. А які твої найулюбленіші страви? Ти знаєш, як веган, ну ж таки, я мала підійти до готування з нової такої перспективи. Відкрила себе для себе масу веганських рецептів. Наприклад, на сніданок дуже смачна. Моя найулюбленіша страва на сніданок – це чесно авокадо-тост. Це геніальне, просто геніальне блюдо, яким ти маєш тільки, потрібен тільки хліб і авокадо. Але воно супер смачне, супер поживне. Обожнюю лазанью, яку ми сьогодні готуємо. Салатики, різні котлетки з овочеві. До веганства ти прийшла через смакові вподобання? Чи в тебе є якась філософія стосовно цього? Ти знаєш, якось я так прийшла, чесно признаюсь, без ніякої філософії, без якогось впливу зовні, я просто... експериментувала, так скажемо, з відчуттями, зі своїм тілом, з харчуванням. Бо в мене було багато таких, так скажемо, ситуацій по здоров'ю. Були хвороби, які я дізналася, що можна вилікувати їжею. Тобто я була і сироїдом, як це кажуть, і вживала соки лише, і спробувала вегетаріанство, і якось так. І з усіх експериментів прийшла, що для мене найприємніша така дієта, так скажемо, да? Але це не дієта, це стиль життя, це саме веганство. Але, знову ж таки, я нікого не намагаюся там нав'язати, що веганство – це правильно, це єдина найправильніша річ. Ні, я розумію, що у всіх свої кулінарні вподобання, але як представник веганської кухні, так скажемо, я завжди намагаюся поділитися своїми улюбленими рецептами і сказати, що от веганство – це теж ситно, це теж корисно. Слухай, ну ти ж як людина, яку дуже багато запрошують на різні події, на різні івенти. А як ти взагалі себе почуваєш, коли ти приходиш, наприклад, на якусь там презентацію або на якусь подію, на якусь вечірку, і ти розумієш, що тобі як вегану, наприклад, тут зараз, ну, хотілося б щось якось і поїсти, скуштувати, але
Чи ти завжди знаходиш вихід з цієї ситуації? Зазвичай люди питають, яка в тебе дієта вже. Тому завжди, майже завжди для мене готують там спеціальне веганське меню. Навіть у літаку, коли кудись літиш, можеш вибрати собі веганське меню і так далі. Я намагаюся ввечері чи якийсь легкий дуже салат, чи щось таке, чи якусь там гречечку, чи фрукти, чи йогурт соєвий. Тобто я до того, що куди я кудись іду ввечері на івент, чи якщо там немає веганської їжі, це навіть для мене добре, бо я можу мінімальним... Фух, таким... сьогодні не переїм, так? Ні, так. До речі, стосовно твого ритму життя. Ти притримуєшся якогось оцієї концепції, що треба лягати там о 10-й, о 12-й максимум? Ти знаєш, останні півроку з частими такими перельотами з Європи до Америки, з Америки до Європи, дуже важко тримати ритм, особливо... Ну, навіть зараз, тільки як тиждень повернулася з Центральної Америки, і от я сьогодні лягла о 3-й ночі. І як би я там не хотіла, я просто не можу. Це джетлаг, чи просто біоритми, які під впливом таких великих перельотів. Тому взагалі я намагаюся тримати цей режим сну, бо це надважливо, бо часто ми дуже недооцінюємо важливість відпочинку і важливість піти до ліжка там о 10-й вечора, бо ми всі дуже зайняті, багато стресу. Але саме цей, так скажемо, часовий діапазон, це вікно, воно допомагає організму найкраще відновити сили. Так само, як і там прокидатися там о 5-й ранку, воно прям налаштовує і підтримує здоров'я в організмі. Бо ми невід'ємна частина природи, і сонячні цикли, циркадні ритми ніхто не відміняв, незважаючи там, яке в нас життя і так далі. І це одна із ключових таких факторів, як тримати себе в тонусі. Да. Слухай, можна ще таке питання? До 24 липня 23-го року тебе майже 4 роки не було в Інстаграмі. Угу. Ти там прям зникла. Да. Щось відбувалося в житті, що де ти була? Що трапилося? Чи це була якась твоя така особиста думка щодо соціальних мереж? Знаєш, я була просто дівчиною, яка навчалась в університеті, подорожувала, якісь проводила фотозйомки. Чесно, мабуть, одна з основних причин, чого я видала Інстаграм, були мої відносини. Мені на той час партнер сказав: ти ведеш Інстаграм, щоб подобатись іншим чоловікам. Він почав ревнувати, а я як людина, яка, якби, ну як так, ні, звичайно, ні, щоб доказати це, я видалила. І взагалі от пішла, а потім ми все одно розсталися з цією людиною. І я взагалі пішла, так скажемо, духовність. Я під час пандемії почала навчання на йога вчителя, жила в ашрамах в Австрії, в Індії. І взагалі не потрібна була ця соціальна активність, так скажемо. І от тільки з конкурсом повернулися в новому амплуа, так скажемо. Я прочитав в Вікіпедії про те, що ти є авторка пісень, ти є письменниця, ти є дуже творчою людиною. І взагалі я хочу запитати в тебе про твою творчість. Ким ти себе більше уявляєш? Ти знаєш, в першу чергу, я жінка, я себе асоціюю з, так скажемо, з жіночою місією. А вже як особистість, мабуть, для мене найближче, моя основна місія як особистості – це музика, це музичне мистецтво, тому я себе, так скажемо, виражаю свої думки, свої почуття, найкраще всього через музику. Ще який твій творчий потенціал? Я роблю картини. Але я ще не робила ніякої такої великої виставки. Мабуть, зроблю. До речі, ні. Нещодавно був благодійний івент у Канах, де я представила як лоти
Ага. На благодійність представила свої картини. Тому це, так скажемо, була моя перша міні-така неофіційна виставка. Слухай, ти кажеш, представила картини. Тобто, я розумію, це не одна, не дві і не п'ять. Да, а скільки в тебе зараз вже є картин? Десь 7 картин, здається. Як художник, як митець, ти завжди недоволен. Завжди тобі щось не подобається в своїх витворах, тому наразі тільки можу 7. Представити. Заготовок дуже багато, натхнення дуже багато. Особливо, коли ти розумієш, що мистецтво, воно має силу відволікати тебе від сурової реальності. Мистецтво допомагає тобі, в першу чергу, висловити твої емоції, твої переживання, твою агресію, чи твою депресію, чи навпаки твоє щастя, любов. Тобто це такий інструмент, це такий медіум, який впливає також, мабуть, на ментальне здоров'я, я б сказала, людей. Чим ти надихаєшся? Ти знаєш, я надихаюсь красою. Починаючи від краси природи, закінчуючи до краси просто архітектури, якихось речей. І взагалі, мені здається, краса – це такі, знаєш, як це спеціальна лінза, яку ти можеш одягти і дивитися так з цієї перспективи на світ. Да, мабуть, саме краса і бажання, щоб у світі було більше краси, чи через витвори мистецтва, чи через просто вчинки, чи просто через наші посмішки один одному. Це надихає мене найбільше, мабуть, у житті. Ти в нас представниця України «Міс Всесвіт». Що це за конкурс і яку місію несе цей конкурс? Це просто неймовірний конкурс, чесно скажу. Я сама не знала про нього нічого. Так, в глибині. Да, це про красу, але це в самому серцевині конкурсу. Це не про плаття, це не про купальники. Це про голос жінки, про голос змін. Про жінку, яка хоче донести до людей, до всього світу, до всього всесвіту, про, так скажемо, проблеми, про питання, які вона вважає над важливими для соціуму вирішити. На цей конкурс просто так ти не попадеш за гарні очі, за гарне тіло. Тебе обов'язково має бути волонтерська місія. Так? Місія, да. Має бути волонтерський проєкт, має бути бажання допомогти людям і стати натхненням для дівчат усього світу, для жінок. Просто своїм прикладом, як можна змінити цей світ на краще. Маю велику честь представляти цей конкурс і вважаю, що таких, так скажемо, платформ у світі має бути більше. Як, наприклад, в цьому році у нас був проєкт, присвячений нашим подіям у нашій країні. І конкурс «Міс Всесвіт» дав нам відзнаку. Називається «Voice of Change». Голос змін. Голос змін, да. Це була відзнака за те, що нас почули, за те, що нам хочуть допомогти. І це було дуже приємно, да, бути почутою. Слухай, ну і твій образ. Берегиня матері. Це було дуже потужно, це було дуже красиво. Розкажи про… Дякую. Чия була ідея саме такого образу? Я тобі скажу так. Ми думали, ну, звичайно, про національний костюм. Це одна з найперших, так скажемо, думок, про які ми почали думати командою «Міс Всесвіт Україна». Я тобі скажу по секрету. Перша ідея була зробити костюм батьківщини мати. Оце звучило. Так. Я дівчатам з комітету сказала, що, ви знаєте, я трошки не резоную, я трошки не відчуваю себе в такому образі, давайте придумати щось більш жіночне. Таке, в чому я буду себе відчувати і нести, як обличчя всіх жінок. І ми зробили такий, якби, брейнсторм, такий аналіз. Згадали, що, до речі, в минулому році Вікторія Апанасенко представляла країну. І одна з ідей було представити жінку з дитиною на руках, ну, там, окривавлену, з війною, так скажемо, дуже така. Болючий такий меседж дати світу про те, що зараз у нас в країні відбувається. І я подумала, давайте все ж таки взяємо цю ідею і її дійсно гарно обіграємо. І так і народилися, да, допрацюємо. І, до речі, ще у 2014 році
Я тільки потім дізналася, коли сталася така перша відкрита агресія Росії на Україну. Тоді МІС в 2014 році вони вже думали про таку ідею, про мати, про берегиню. Тому я б сказала, це знаєш, як воно все об'єдналося в цьому році, в моєму бажанні представити українських жінок, які просто героїні. Так само, як і наші Збройні Сили, так і жінки, які виховують зараз дітей в таких умовах. Можна позадавати декілька питань стосовно саме костюму? Тому що да, давай. В мене не те, щоб болюче питання, мені просто цікаво, скільки важить весь цей костюм і весь цей образ? Чесно, по секрету скажу тобі, він не дуже важкий. Не? Але дуже болючий був оцей вінок, який я одягала. Прям він був, чесно, як терновий вінок, мабуть. Бо він зжимав усюди і була... Ми ж одягаємо костюми, що маємо чекати там 40 хвилин, годину до нашого виходу. А таки Україна майже в кінці алфавіту, тому я так чесно в цьому вінку сиділа, в мене прям майже сльози були на очах, настільки було боляче. І я, чесно, виходила на сцену і через цю біль, і вона якось допомогла навіть образу. Бо я відчувала прям цю фізичну біль і змогла її об'єднати з цією болю, яка в серці, всіх жінок, за дітей і так далі. Твоя емоція, коли люди почали реагувати на твій образ як представниці України на Міс Всесвіт? Мені дуже було приємно, що люди відчули ту глибину, яку ми закладали в цей образ. Багато людей навіть плакало, багато людей писало такі коментарі, що я була щаслива, що я змогла передати те, що відчувають жінки, і те, що наша робота отримала таку підтримку. Я знаю, що всі представниці з різних країн Міс Всесвіт вважають себе сестрами. Угу. Чи ви спілкуєтесь, чи ви підтримуєте стосунки, переписуєтесь, зустрічаєтесь? Як зараз це відбувається після цього конкурсу? Да, в тебе правильна інформація, ми себе називаємо сестрами. Я так скажу, я не мала ніяких таких якби кліше. Я нічого не очікувала від дівчат, ні гарного якби ставлення, ні поганого. Але так вийшло, що всі дівчата якісь неймовірні. От чесно признаюся, у нас була така добра душевна атмосфера, бо кожна дівчина, вона особистість. У кожній дівчини є проєкт, за що в неї болить душа. Кожна дівчина супергарна, у гарній формі, тобто їй нема сенсу конкурувати з іншими дівчатами. Тобто, коли кожна реалізована як особистість, немає ні агресії, ні конкуренції, є чисто така підтримка. Плюс, скажу так, що ми всі підтримуємо зараз контакт. Ну, багато з дівчат з Європи. Ми навіть думали, я так поділюся по секрету, з міст Німеччиною зробити разом проєкт стосовно захисту тваринок і веганства, бо вона теж веган, вона теж дуже підтримує. Ми з нею були два вегани на конкурсі, тому ми так з нею подружилися. Також інші дівчата, тобто є таке, знаєш, ком'юніті, така підтримка, знову ж таки, дівчат, які хочуть побачити такі зміни у суспільстві через свою красу і через свій голос. І коли ми об'єднуємося, ми ще сильніші, ми придумуємо якісь проекти. Я вважаю, можемо чогось досягти. Нещодавно, до речі, ми з ними зустрічалися у Канах. Я робила благодійний івент, і дівчата з усієї Європи приїхали до мене підтримати це, підтримати Україну, українських дітей. От ми об'єдналися разом, знов такий івент був, знов вечеря, всі були в гарних, розкішних сукнях, як на Міс Всесвіт. Міс Всесвіт Україна. Які зараз твої обов'язки, яка твоя місія як представниці України в світі? Слухай, ну це в першу чергу бути обличчям країни і нести інформацію про Україну і про те, що у нас відбувається. Це організація благодійних заходів, це допомога людям, це волонтерство, це просто якась моральна така підтримка українців через красу, якось їх відволікти і так далі. Але, думаю, головне це, якщо б я сказала так однією фразою, це нагадувати світу про ситуацію в Україні і не давати людям забути про реалії українські.
Аніліна, щоб закрити питання про конкурс «Міс Всесвіт», де зараз знаходиться сукня? Костюм. Костюм, добре, да? Давай так, образ. Чи він належить тобі? І якщо він належить тобі, чи не було в тебе думки, що цей костюм можна на благодійному аукціоні виставити задля того, щоб виконати знову ж таки одну з твоїх місій або одне з твоїх побажань благодійної складової? Гарне питання. Ти знаєш, костюм зараз в Україні, в Києві. Він дуже довго йшов в Сальвадору. Конкурс був у Сальвадорі. Я чесно завистовий висвати його на аукціон і віддати отримані кошти на благодійність. Да, він належить мені. Треба подумати. Треба подумати, як це організувати. Дякую, до речі, за ідею. Ми можемо зробити звану вечерю. Ми будемо годувати всіх твоїх гостей. Разом зробимо обалденний класний івент як подію. Давайте зробимо. Чого? Перша колаборація на волонтерській кухні. Ха! Ось так. Щоб перейти до наступних наших процесів, не вистачає пісні. На кухні. В нас ще такого не було. Я коли жила в ашрамах індійських. Коли ми готували, коли ми їли, ми починали все з пісні. Ми співали індійські мантри. Ти ба як мене надихнуло? Ми зараз готуємо, будемо коштувати і годувати людей, і я кажу, не вистачає пісні. Ти мені зараз розказуєш таку історію. Ми не будемо сьогодні мантру, мабуть, співати. Заспіваємо просто пісні про Україну, яку я написала, коли почалася війна. Там такий приспів. Я люблю Україну, я люблю батьківщину, де знаходжусь, неважливо, в моєму серці Україна. Наші кухарі, наші шефи нам вже нарізали овочі, але для того, щоб ми збирали, я думаю, що ми віддамо це на запікання, а ми поки будемо готувати соус. Знайомся, це наша мега-пательня. Вона дуже велика, але дуже зручна, коли ми готуємо багату кількість порцій. Тому скільки порцій тут вистачає? Дивлячись, що ми готуємо. Ага. От, наприклад, зараз ми будемо готувати соус, десь 500 порцій точно. Вау. Може, трішечки більше. Давай олійку зальємо. Давай. Можна всю її виливати, хай вона нагрівається. Боже, як це красиво! Ангеліна реально зараз намалювала хвилі. Прикинь? Зразу видно, що хазяйка. Ля, до останньої краплі. До речі, стосовно харчування ми проговорили, стосовно твоїх подавань проговорили. Веганство, ти саме цю філософію несеш в світ? Ні, да, я не пропагандую, я просто розповідаю про свій стиль життя і свій стиль харчування, коли люди мене питають, звичайно. Просто ділюся тим, що мені подобається. Тобто нікому не нав'язую і дуже багато людей питають мене, а що ти готуєш, а які рецепти, а розкажи мені, а що мені на сніданок їсти як веган, а як мені замінити сир, молоко, м'ясо. Я отримую дуже багато запитів на цю тему, тому скоро випущу свою книжечку рецептів. Тільки хотів спитати, в тебе є блокнотик, записничок, де в тебе є свої рецепти? Свою книгу рецептів випускаєш? Свою книгу рецептів, так скажімо, веганської кухні, так. Як правильно комбінувати все, як правильно добирати вітаміни, жири, білки, щоб вже на своєму досвіді те, що я прийшла. Тут пауза. Давай ми зараз глядачам розкажемо. Перше, коли виходить книга? У мене вже готові рецепти, мені потрібно тільки знайти фотографа і все зробити, я думаю, десь у березні. Друзі, березень 24-го року. Ангеліна випускає свою книгу рецептів веганської кухні. Будь ласка, слідкуйте, якщо ви любите саме таку кухню, слідкуйте за Ангеліною інстаграмом, там вся інформація буде. Все буде. Купуйте книги, тому що і допомагайте один одному, так? Правильно? Так. Да. Це ще ж є і благодійна складова. Так, да, да, звичайно. Супер. Закидуємо цибульку, я по чуть-чуть. Дивись, зараз буде дуже. Ой, воно таке важке. Давай я це потримаю. Отак просто перевертай. Зараз будуть такі аромати. Це можна скидати. Наша маленька ложечка. Ми її на кухні називаємо весло. Весло, так. Да. Хочеш спробувати? Гребси. Давай. Вау. Боже, які аромати. Ой. Трішечки ужариться. Я продовжу задавати питання стосовно твоєї благодійної діяльності. Повертаю весло. Слухай, ти
дуже швидко насичуєшся тими чи іншими подіями в своєму житті. Дай весло попробувати. Будь ласка, забирайте. Слухай, якщо ти дивилася волонтерську кухню, ти знаєш, що наш проєкт про волонтерів. Я сьогодні буду з тобою також розмовляти про твоє волонтерство, тому що його в твоєму житті дуже багато. Дуже хочеться дізнатися, які були проєкти, які зараз проєкти і які проєкти будуть найближчим часом. Питання, куди ти донатиш і відправляєш кошти зі своїх благодійних проєктів, бо їх тебе дуже багато. Люди, які потрібна наша підтримка, допомога, це важка така тема для розмови. Але від початку війни, в першу чергу, це я організувала допомогу 70 сім'ям. Це була з моєю подругою у Молдові. Ми організували квартири, якісь продукти, якусь їжу, медичну допомогу. Потім я, як музикант, як піаніст, робила благодійні концерти і збирала суми для діточок. Це був, я працювала з фондом ЮНІСЕФ. Mm-hmm. І фонд «Щасливе майбутнє», здається, це у мого друга фонд був. Також швейцарський фонд «Карітас», тобто, і «Червоний хрест». Тому були такі великі фонди, яким допомагала, з якими збирала гроші. Я зібрала на дві, вибач, так важко говорити про допомогу, коли згадуєш. Я можу сказати, ти зібрала кошти на два автомобілі. Для медичної допомоги. Так, для ЗСУ. У нас проєкт не для того, щоб ти розказала, яка ти молодець, а просто небагато людей розуміють, що Міс Всесвіт України зараз робить дуже багато волонтерських проєктів, які допомагають Україні, українським військовим, українським медикам, українським людям і взагалі. Просто хочеться про це розказувати, тому що, ти розумієш, так склалося, що ми як волонтери, ми чомусь, нас оминає увага взагалі і багатьох людей, а розказати якраз про те, що ти робиш в Україні як волонтер і для України. Ось саме про це наш проєкт, і саме тут ми хочемо це проговорити. І тому я розумію твої переживання стосовно того, як це згадувати про ті чи інші проєкти, або казати про них, але це нормально. І ми хочемо, щоб люди знали, що така красива, тендітна леді іноді робить набагато більше, ніж якийсь кремезний дядько, який сидить на дивані і каже, як краще Збройним силам України наблизити перемогу. Розумієш? Ну так, да. О, ти молодець. Дякую тобі за підтримку. Дякую за підтримку. Також це був моя співпраця з фондом «Добродії», клуб «Добродіїв». Ми збирали на рюкзачки емоційної підтримки для дітей з прифронтових зонах. До речі, збір ми закрили на півдні Франції нещодавно, коли приїхали сестри міс з багатьох країн. От за рахунок їх підтримки ми закрили цей збір для діточок. І наразі я якби сфокусувалася на допомогам дітям та їх психологічного стану після війни. І тут в мене питання: як в батька двох дітей до тебе, до тендітної молодої леді, в тебе ще нема дітей. Чому саме діти? Наша природа, як жінок, піклуватися про майбутнє покоління і розуміння також, що змінити світ можливо. І можливо це зробити через наших дітей. І те, що майбутнє світу, воно якраз у наших дітей. Вони паростки майбутнього соціуму, вони паростки нашого майбутнього. І тому, чим більше ми проінвестуємо, допоможемо їм пережити такі складні ситуації, які ми, як дорослі, допустили, вони зможуть відбудувати, знову ж таки, новий світ, нову країну. Тому інвестиція в дітей – це найважливіша, найперша інвестиція, яка взагалі у нас є, як у дорослих людей. Розкажи, будь ласка, про дитячу книжку. Мені хотілося якось підтримати діточок, які втратили свій дім, свій будинок, своїх близьких, дати їм зрозуміти, що їх дім не обов'язково там квартирка чи дім, в якому вони жили. Їх дім завжди з ними. Це їх тіло і це планета Земля. Тому я розповідаю ці книжці діточкам, як правильно там
піклуватись про себе, про свої думки, трошки їх відволікаю, так скажемо, від якихось. Я не відволікаю, да. Ти розказую, все окей, я просто буду продовжувати робити те, що ти мені сказала, заздалегідь. Давай. Скажи мені, будь ласка, скільки примірників цієї книжки «Мій дім» ти наразі випустила? За допомогою цього проєкту книжки дитячої, скільки ти вже зібрала коштів, якщо це можна казати? А, ти знаєш, наразі, мені здається, близько 1000 примірників я випустила книжечок. Я дарувала діткам на моїх благодійних заходах, а також продавала, знову ж таки, за донати. Реалізовувала, да, за донати. Продавала на благодійність. Ці кошти ми зібрали десь 50 000 гривень точно зібрали, да. Да. І все це пішло на збір добродії, на рюкзачки. Знову ж таки, для діточок. Розкажеш про свою колаборацію з піснею «Щедрик»? Ти маєш на увазі, яку ми перед Різдвом випустили, да. Да? Діткам, діточками. Ми знімали з діточками у Національній консерваторії України. В українських національних костюмах, вбраннях. Це було дуже магічно, да, магічно. У нас тут така магія, магія. Ми тільки почали казати про «Щедрик» і магія пішла, магія кухні. Все, все, готуйся. Наша морква з цибулею вже підійшла. Угу. Можемо рухатися далі? Так, да, давай. Шеф, що робить? Соєву курочку. Давай, фаршик. Розмішати. Слухай, а скажи мені, будь ласка, найближчим часом, які в тебе плани стосовно благодійності і волонтерської роботи, і за якими проєктами найближчим часом ми будемо спостерігати? Наразі, так поділюся, один великий проєкт, який я готую на березень. Благодійний вечір. З дуже відомою співачкою, яка погодилася допомогти, привернути увагу знову ж таки до нас, щоб про нас не забували. Де я хочу також запросити міс Всесвіт з інших країн. Так поділюся ще по секрету. Міс Всесвіт України з інших років. Зробити таку, як об'єднання української краси та світової краси за мир, за Україну, за майбутнє України, за наших, знову ж таки, дітей. Так що це такий великий проєкт, про який скоро всі дізнаються. Всі дізнаються, да. Це буде не в Україні, наскільки ні, я розумію. Ні, він буде у Відні, в Австрії. Угу. А зараз, на наступному тижні, буде такий благодійний в мене, так скажемо, концерт в школі мистецтв номер 5 для талановитих дітей, музикантів, які займаються там малюванням і так далі. Буде благодійний захід, будемо підтримувати нашу талановите майбутнє, так скажемо. Це такі мої два івенти, про які можу розказати. Знову ж таки, те, що поза камерами, це там благодійна діяльність, вона завжди не закінчується. Це і допомога ЗСУ, і тваринкам, які постраждали, яких залишають там у притулку і так далі. І... Давай зараз допоможемо нашій страві, тому давай, якщо допоможемо. Можна, томатну пасту. О! Це можна прямо до зали находити. Так, вливаємо. Це сердечко. А, до речі, да. Я в усьому сьогодні спостерігаю якусь творчу складову. Це реально сердечко було. Да, сердечко вийшло. До речі, ти віриш в якісь знаки? Ну, просто сьогодні в нас з тобою така розмова, під час якої в нас постійно відбуваються якісь творчі моменти, творчі процеси, які, ну, як для мене, да, вони показують, що ти дуже творча людина, і ти впливаєш на багато речей з творчою складовою. Мені здається, кухня взагалі це творчість. Повна свобода. Майже. Повна свобода. Ти давай роби, ти там віслом працюй. Це повна свобода. Та ні, давай, давай я помішаю. Хочеш помішати? Давай, да, звичайно. Ти можеш хвилі сунелі додати? Я можу. Друзі, поки я буду додавати певну кількість спецій, будь ласка, лайки, вподобайки, колокольчик, слідкуйте за нашими випусками «Волонтерська кухня» і обов'язково підписуйтесь на інстаграм-сторінку нашого сьогоднішньої гості Ангеліни. Я захмілю сунелі піду.
Овочі вже запіклися, листи лазані зварилися, все окей, все готове. Ми зараз просто будемо збирати і вже на фінальну стадію приготування. Можна я задам тобі питання як українки, як представниці Міс Всесвіт України? Якою ти бачиш Україну в майбутньому? Ми як нація, ми пройшли через такі складні обставини, які нас не вбили, але зробили нас сильнішими. Наше внутрішнє світло, воно настільки стало великим через ту біль, яку ми прийшли, що воно може сяяти на увесь світ. Я бачу Україну як країну, яка розкрила свій потенціал, знову ж таки, у сферах IT, у сфері технологій, у сфері мистецтва, у сфері будівництва, яка надихає, мабуть, надихає країни всього світу своєю незалежністю, своєю новою організацією, силою, мабуть, суспільства і підтримку один одного. Бо наша сила в єдності, і мені здається, що така важка ситуація нас всіх навчила, що ми, як українці, є один у одного. Я вірю в силу українського потенціалу. І побудувавши своє українське, все своє українське, от Made in Ukraine, воно буде, знаєте, як визиваючим повагу і визиваючим пошану. Що всі будуть вибирати українське, увесь світ. Made in Ukraine, Made in волонтерська кухня віз Ангеліна Усанова. Collaboration special for you, друзі. Будемо готуватися до зустрічі з нашими гостями і будемо їх годувати. Ангеліна, я не знаю, як в тебе, для мене це просто був неймовірний день. Стільки приготували, стільки нагодували, роздали твої подарунки, це просто перфекто, я тобі чесно кажу. Скажи мені свої враження, свої переживання. Переживання, ти що, я така щаслива, чесно. Я дякую за можливість з вами приготувати, зробити, накормити стільки людей. Взагалі хотіла подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите. Це величезна справа, це величезна допомога і вклад взагалі в підтримку людей. Дуже дякую. Дуже дякую. Ну, зразу тобі скажу, ми не можемо просто так відпустити тебе. Ти маєш бути нагодована, це те, що ти сама приготувала. І ти як людина, яка представляла Україну на такому неймовірному конкурсі «Міс Всесвіт», має можливість обіймати всю Україну своєю красою. А ми хочемо тобі подарувати таку подушку «Пір'їна Україна» у вигляді «Мапа України». Серденько є брошка, вона перемішується в залежності від того, де ти будеш знаходитися в той чи інший момент. Дякую. Я буду з нею подорожувати усюди. Подорожуй. Це була Ангеліна Усанова на волонтерській кухні. А ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, колокольчики і слідкуйте за нашими наступними ефірами. Ну, а тепер ми будемо замивати кухню. Так. Да.